Цукерки, печиво та фрукти учнів Шомерської школи-інтернату бачать не щодня, адже більшість із них – із неблагополучних або неповних сімей. Вони живуть в школі-інтернаті і лише на вихідні, і то не завжди, їх забирають додому. Проте з нагоди Дня Святого Миколая кожна дитина в цьому закладі отримала подарунковий пакуночок із ласощами, а вручали гостинці, як не дивно, працівники міліції та прокуратури. Втім, нічого дивного в цьому немає, адже коростенські правоохоронці вже багато років поспіль допомагають цьому закладу. Ми співпрацюємо з правоохоронними органами дуже гарно. Вони є нашими шефами, вони завжди приїжджають, допомагають нам, проводять бесіди з учнями, завжди приїжджають з подарунками, підтримують нас в будь-яких ситуаціях, хороших і не дуже. Ця категорія дітей входить у так звану групу ризику, схильних до правопорушень. У деяких з них засуджені батьки. Всього у закладі навчається 131 дитина. Сюди їх віддають з різних районів області. Є Овруцького, Народицького, Бердичівського та тих, що ближче. Контакт з людьми у формі, за словами керівництва інтернату, відіграє важливу роль у вихованні цих дітей. Ми завжди залучаємо наших діток до такої співпраці, до бесід із правоохоронними органами, і це йде тільки їм на користь. Так звані соціально незахищені діти більше, ніж звичайні, чекають на подарунки та увагу. Аби чудо здійснилось, міліціонери та працівники прокуратури пожертвували частиною заробітної плати та придбали гостинці. А діти підготували для людей у формі святкові номери. Запрошуємо гості святим. Гості отримали від учнів у Шомерського інтернату значно більше подяк та емоцій, ніж зазвичай висловлюють діти, яких пригощають солодощами. Ті, хто не міг потрапити на захід, навіть плакали і просили відкласти для них пакуночки, що працівники інтернату і зробили. А ми ж поцікавились у правоохоронців враженнями від зустрічі, враховуючи, що і міжрайонний прокурор, і начальник міліції займають свої посади нещодавно і вперше відвідали подібний захід. Ну, враження дуже позитивні, і повірте, з моєї сторони, так само і зі сторони міського відділу міліції, ми будемо робити все можливе, щоб частіше бачитися, зустрічатися, і ті от речі, які ми робили сьогодні, приємні, робити їх частіше. Є багато свят, дитячих свят, тому ми плануємо відвідувати з працівниками міліції, які безпосередньо контактують, працюють з дітьми. Звичайно, будемо дізнаватися, що потрібно для школи-інтернату, і в силу своїх можливостей будемо допомагати. Вже більше 10 років у Шомерська школа-інтернат підшефна коростенським правоохоронцям, але вперше керівництво установ особисто відвідали заклад з благодійною місією. Раз сьогодні такий підхід у нашій державі, що ось люди, такі посадовці, приїхали з подарунками до дітей, і ви запитуєте, що треба для того, щоб розвивався інтернат, щоб цим дітям було якнайкраще, то в нас і в Україні буде все нормально. За роки співпраці і міліціонери, і педагоги відмічають позитивний результат, зокрема, зрушення у поведінці підлітків, які навчаються в інтернаті. Тож хочеться сподіватися, що взаємини правоохоронних органів та школи-інтернату і надалі приноситимуть свої плоди. І ці соціально незахищені діти після випуску стануть повноцінними особистостями та добропорядними громадянами.